Всіх вітаю! Сьогодні на огляді в нас інвертор від компанії DEI на 6 кВт низьковольтний інвертор. Модель SAN 6K SG0103LP1. Коробка з інвертором досить тяжка і велика. Довжина 77 см, а вага разом з коробкою йдеться 30 кг. В комплекті є пластина для кріплення інвертора до стіни. Поролон досить добре захищає сам інвертор від пошкоджень. В комплекті є пакунок з різними проводами. Це трансформатор струму, здається, ферритовий кільця, комунікаційний кабель, коробка із Wi-Fi модулем, інструкція, здоровенний радіатор на задній частині займає майже половину інвертора. Шильдики з характеристиками інвертора, але подивимося його трошки пізніше. Оця пластина для кріплення, ми її прикручуємо до стіни, потім одягаємо інвертор на неї і можна зафіксувати, щоб інвертор не вийшов зі своїх кріплень болтом. Прикручую пластину до стійки, отвори співпадають. Прикрутив пластину і встановив інвертор. Тримається міцно. І прикрутив акумулятор до стійки також. Те, що було в комплекті, трансформатор струму із проводом. Довжина проводу до трансформатора струму 4 метри. І, в принципі, якщо не вистачає, його можна подовжити. Бачимо, що це вита пара. І можна продовжити, в принципі, звичайною витою парою, якщо відстань не дуже велика. Переріз провідників 22 АВГ. В комплекті є різні ферритові кільця. Це для підключення акумулятора, для підключення мережі, комунікаційних портів. Загалом бачимо велика кількість кілець і бажано їх встановлювати. Багато майстрів кажуть, та навіщо вони потрібні, воно і без них працює, воно дійсно може працювати без них. Але якщо у вас починаються якісь проблеми, ви потім думаєте, в чому причина. Бо фонові завади, наприклад, на батарею, на БМС може йти фонова завада від інвертора, високочастотні фонові завади, і ферритові кільця їх прибирають, тому що БМС у нас дуже точно вимірює напругу по коміркам, і взагалі процесор працює, і при наявності фонових завад у нас можуть починатися проблеми, тому ставимо на акумулятор, по мережі, на вході і на виході мережі, тому що від інвертора, щоб не поступали фонові завади в мережу, і так само з мережі до інвертора. Кабель для підключення комунікації з акумулятором або для паралельної роботи декількох інверторів. 2 комплекти роз'ємів MC4 для підключення сонячних панелей. Дюбеля для кріплення інвертора до стіни. Температурний датчик – це для підключення до свинцевих акумуляторів. Можемо контролювати температуру. Для літій-іонних літій-залізофосфатних акумуляторів в цьому датчику немає потреби, тому що від БМС по комунікаційному порту CAN чи 485 ми можемо отримати інформацію від БМС про температуру. Ключ для MC4 конекторів і Wi-Fi модуль для дистанційного підключення до інвертора. Модель Wi-Fi модуля LSV3C. І в інструкції, до речі, показано, як підключити модуль і налаштувати додаток. Інструкція до інвертора в паперовому вигляді, але я раджу завантажити кольорову інструкцію з інтернету. І стосовно мови інструкції, є на українській мові, я завантажував декілька інструкцій, але є на українській дуже погано перекладені. Просто через Google Translate переклали, напевно, і воно взагалі неправильно, неінформативно перекладено. Тому я раджу дивитися в першу чергу на англійську версію. І якщо на українській мові, то дивіться, порівнюйте. Якщо у вас не подобається вам інструкція, то просто завантажте іншу версію, де буде кращий переклад. Шильдик інвертора з основними технічними характеристиками. Клас захисту вказано IP65, значить інвертор можна розміщувати навіть на вулиці, але краще робити для інвертора хоч якесь накриття, щоб не потрапляли прямі сонячні промені, і вода прямо на нього не лилась, хоча б якийсь козирьок, щоб був. IP65 означає захист від пилу і від строї води, але без тиску. Температурний діапазон роботи від мінус 40 до плюс 60 градусів по Цельсію. Але якщо температура буде більше, ніж 45 градусів, то можливе зниження потужності, напевно, зниження технічних характеристик. Номінальна напруга для підключення акумулятора заявлено 48 вольт і діапазон від 40 до 60 вольт. Максимальний зарядний струм заявлено 135 ампер. Мережа підключення фаза 0 земля, 230 вольт номінальної напруги. Частота може бути 50-60 Гц, можна вибрати через меню. Номінальний струм із мережі AC Input Rated Current 26,1 ампер заявлено. Це номінальну потужність 6000 Вт ділимо на 230 вольт, виходить такий струм.
Номінальна напруга для сонячного входу заявлено 370 вольт, але діапазон може бути від 125 до 500 вольт. Але 500 вольт – це максимальна напруга заявлена і бажано до неї не доходити. І вказано, що діапазон робочий від 150 до 425 вольт. Інвертор не згорить, якщо ми подамо 450, 480, навіть до 500 вольт, але при 500 вольтах може спрацювати захист, тому треба підбирати панелі так, щоб взимку при гарному освітленні у нас напруга не перевищувала, скажімо, 450 вольт, 470, щоб у нас був трохи запас і ми не доходили до цієї напруги. Номінальний струм по сонячних входах 13 А плюс 13 А, 2 MPPT контролера тут і максимальна потужність 7800 Вт. Це та потужність, яку інвертор може брати від сонячних панелей, перетворювати в мережу і на заряд акумулятора. Надлишкову енергію ми можемо експортувати в мережу або заряджати акумулятор. І тому можемо підключати панелі 7800 Вт, можна підключати навіть більше сонячних панелей. Інвертор просто обріже зайву потужність, це потрібно для роботи взимку. Коли в нас сонця мало, ми можемо підключити панели з надлишком. А коли сонця достатньо, то зайва потужність просто обріжеться. Головне, щоб ми не перевищували робочий струм інвертора 13 А, підбираємо панелі так, щоб при максимальній потужності вони видавали не більше 13 А струм. Струм короткого замикання може бути 17 А. Тому що MPPT-контролер може просаджувати напругу по входу, підбирати максимальну потужність і вийти в режим майже короткого замикання. Якщо ми підключимо панелі із великим струмом короткого замикання, то це може призвести до виходу з ладу MPPT-контролера. Не просто так виробник вказує максимальний струм короткого замикання панелей, який ми можемо підключити. Якби інвертор міг просто обмежити, то ніхто б не вказував ці значення, тому це важливий параметр. Ми можемо підключити сонячні панелі із напругою, наприклад, 425 вольт робочою напругою на 13 А 5,5 кВт на кожен сонячний вхід. І це не буде перевищення номінальних параметрів. А далі інвертор обріже зайву потужність, просто буде у нас надлишок на зиму. І оця потужність 7800 Вт, фактично вона розділиться між двома MPPT-контролерами. Єдиний момент, не знаю, якщо, наприклад, ми підключимо на один MPPT-контролер 5000 Вт потужність сонячних панелей, а на інший 2800 Вт, то чи буде у нас з одного MPPT-контролера брати 5000 Вт? Не впевнений. Параметри мережі по виходу з інвертора так само 230 вольт, 50-60 Гц, номінальний струм 26,1 А, максимальний струм може бути 28,7 А, 6000 Вт потужність по виходу або максимум 6600 вольт ампер. Максимальний струм короткого замикання по виходу 75 А. Напруга розряду акумулятора від 40 до 60 вольт і струм на розряд 135 А максимальний при потужності 6000 Вт. Якщо помножити 135 А на 40 вольт, то в нас виходить 5400 Вт з акумулятора. Відповідно, у нас на виході, скоріш за все, не може бути потужність навантаження 6000 Вт при напрузі 40 вольт. Потрібно хоча б десь 45 вольт, щоб забезпечити повну потужність 6000 Вт. Тут вказано, що пікова вихідна потужність може бути 12 кВт на 10 секунд. Але я не дуже зрозумів, чи це від акумулятора мається на увазі режим standalone, тому що напруга, в принципі, вказується тут 40-60 вольт, 135 А струм, але щоб забезпечити таку потужність, з акумулятора має бути струм там 260-270 А, тому, можливо, це саме в режимі байпасу така потужність. Нижче на інверторі ще вказана така позначка, що при нульовому експорті в системі, коли ми не експортуємо енергію в мережу, максимальна потужність для кожного каналу, для кожного MPPT-контролера має бути 3250 Вт. Загальна виходить 6500 Вт на інвертор. І напруга до 450 вольт по кожному MPPT-контролеру, щоб не перевищувати ці значення, якщо у нас немає експорту в мережу. Напевно, такі обмеження зроблені тому, що коли ми не використовуємо мережу для експорту, то в нас і мережа не може згладжувати ці піки генерації. Коли в нас різко сонце вийшло, зайшло, перепади потужності, MPPT-контролеру складно перераховувати це постійно. А так ми мережу можемо використовувати як буфер для оцих надлишків. Давайте ще подивимось технічну специфікацію на інвертор. Можливо, тут певні параметри будуть відрізнятися. Модель інвертора саме SG03LP1. Вказано, що допускається підключення 16 інверторів для роботи в паралель. Можливо налаштувати 6 часових періодів для розряду і заряду акумулятора. І допускається робота з генератором. Можемо підключати на окремий порт генератор. Більшість параметрів співпадає з тими, які вказано на шильдику інвертора, але, наприклад, тут Max PV Access Power вказано навіть 12 тисяч Вт для інвертора SG03 на 6 кВт.
тому можемо підключати сонячні панелі навіть на 12 кВт, але інвертор буде обмежувати Max PV Input Power на рівні 7800 Вт. Максимальна напруга для сонячного входу 500 вольт, не можна її перевищувати. І мінімальна напруга для старту сонячного входу MPPT контролера 125 вольт. Я перевірю це значення, від скількох вольт починає працювати MPPT. Кількість MPPT трекерів вказано 2 і по стрінгам 1+1, що в нас лише 2 входи на кожен MPPT по одному стрінгу. Але якщо ми там в себе скомутуємо якось окремо в щитку, то можемо включати і в паралель декілька стрінгів, в цьому немає проблем. Головне не перевищувати струм 13 А. Робочий струм і струм короткого замикання 17 А. Ці параметри ми вже бачили на інверторі. Окремо бачимо є значення струму, який інвертор може пропускати через себе 40 А від мережі grid to load, від мережі до навантаження. Якщо помножити 40 А на 230 вольт, це 9200 Вт. Не знаю, чи в режимі байпас він реально буде пропускати таку потужність, чи можливо буде вже помилка про перевантаження. І пікова потужність в режимі off-grid вказана двократне перевищення на 10 секунд. Ефективність роботи інвертора, коефіцієнт корисної дії, бачимо вказаний максимальний 97,6%, по євростандарту, не знаю, як розраховується, 96,5%, і ефективність роботи MPPT контролера більше 99%. Ну, у нас там мінімальні перетворення виходять. Вказані різноманітні захисти, які присутні на інверторі, від помилкової полярності, від коротких замикань і так далі. Можете подивитися. Температурні захисти, перевищення по струму, перевищення напруги, помилки по заземленню. Комунікаційний інтерфейс RS485, RS232 і CAN-шина. Моніторинг може бути через GPRS, Wi-Fi, Bluetooth, 4G, LAN, опції різноманітні. Ну, у мене в комплекті був лише Wi-Fi модуль. Рівень шуму менше 30 дБ. В моєму інверторі немає активного охолодження, лише пасивне, і всередині маленький вентилятор має бути, який розганяє повітря всередині інвертора, щоб воно не застоювалось. Тому фактично інвертор безшумний. Але є ще моделі, які мають зовнішні вентилятори, які працюють на невеликих обертах, там також інвертор сильно не шумить. Вага інвертора вказана 25 кг, це без пакування, я так розумію. Для 6 кВт інвертора це досить велика вага, бо, наприклад, взяти якийсь класичний ПВМР, 6 кВт важить в районі 9-10 кг. Тут у нас великий радіатор, велике пасивне охолодження. Гарантія на інвертор може бути 5 або 10 років. І стосовно гарантії я ще окремо скажу пізніше, стосовно сервісного центру, який відкрився в Україні біля Львову. Дістав інвертора ПВМР, щоб порівняти по габаритам із деєю. Ну, явно видно, що дея більша, лише по висоті ПВМР, як радіатор деї займає. Ось так має добре бути видно, що майже висота радіатора деї. Ну, тут у нас охолодження активне з вентиляторами. Тут за рахунок великих радіаторів ми можемо не охолоджувати вентиляторами. Тут у нас якісь чи трансформатори, чи дроселі. У нас все охолодження винесено на задню частину і просто за рахунок конвекції повітря холодне піднімається догори і так відбувається охолодження. Навіть отак подивитися просто видно, наскільки якість відрізняється. Знаєте, от навіть по проводам. Переріз цих проводів і цих для підключення. Тут немає ніяких ферритових кілець, тут у нас же купа ферритових кілець. І навіть в комплекті є додаткові, щоб встановити. У деї корпус цільний, тому можна розміщувати навіть на вулиці, а у таких інверторів такого плану є різні щілини, тому про розміщення на вулиці у вологому середовищі навіть немає мови. Кришка для підключення електричних з'єднань має ущільнювач по периметру, тому тут також забезпечується герметичність. Всі кабеля проходять через муфти. В цьому гермоводі робимо отвір, і потім за рахунок притискання гайки у нас буде щільне з'єднання. Розміщується 4 конектори MC4 для підключення сонячних панелей, бачимо PV1, PV2. Є розмикач для відключення сонячних панелей, але треба відключати без навантаження. Ось цей перемикач всередині, і його маркування. Видно, що він розрахований на струм 25 А при напрузі 800 вольт. Кнопка для включення-відключення інвертора з фіксацією, підключення акумулятора плюс-мінус, для підключення комунікаційних кабелів, порт для підключення генератора, вихід на навантаження і мережа підключається сюди. І заглушка, знявши яку, сюди встановлюється Wi-Fi модуль. Ось там платка, куди підключається Wi-Fi модуль. Клеми якісні, конектора, всюди різноманітні фільтра, от навіть по живленню з акумулятора, плюс-мінус, я так розумію, це ферритове кільце по живленню. І додатково у нас ще є велике кільце, яке ми також можемо встановити, щоб повністю прибрати всі високочастотні фонові завади. По мережі і по порту генератора у нас тут лише бачу ферритове кільце, а додаткові ми вже встановлюємо самі.
По сонячному входу на перший МППТ, другий є синфазні дроселі, конденсатори, ну, все як має бути. Там підписано PV1 і PV2. Складання інвертора відбувається таким чином, що ця шабатура поміщується на радіатор, і там, бачимо, є ізоляція між радіатором і корпусом. Тому в нас забезпечується повна герметичність. Клеми для підключення акумулятора плюс-мінус болти М6. Там, бачимо, розміщується запобіжник, який проходить через трансформатор струму. В цьому інверторі вимірюється струм по лінії акумулятора, чого немає на інших інверторах, на жаль. По цим роз'ємам, бачимо, вони всі підписані. RS485 метр – це для підключення лічильнику, щоб можна було точно обмежувати віддачу енергії в мережу. Ми можемо встановити трансформатор струму і обмежувати, але лічильник нам може зробити взагалі нульову віддачу в мережу, навіть там декілька ватт, чого не можна зробити без лічильника. Якісь все одно перетікання енергії будуть, тому можна підключити лічильник у цей порт. BMS 485 CAN для підключення зв'язку з BMS з акумуляторами. DRMS – це порт для обмеження генерації енергопостачаючої компанії. В деяких країнах підключаються спеціальні пристрої, і за рахунок замикання контактів можна обмежувати або взагалі відключати генерацію вашого інвертора в мережу, щоб постачальник міг обмежити вас. Але у нас, я так розумію, не використовуються такі системи. Цей порт паралель 1, паралель 2 для підключення декількох інверторів паралель для збільшення потужності або для трьохфазної системи, щоб ми могли, наприклад, встановити 3 інвертора і налаштувати на роботу на фазу А, Б і С. І ці перемикачі також відповідають за паралельну роботу інвертора. В інструкції описано, як треба їх вмикати. Ці клеми відповідають перші дві для підключення температурного датчика, який є в комплекті для свинцевих акумуляторів в більшості. Клеми HM для підключення трансформатора струму зовнішнього. По схемі покажу, для чого він саме треба. Клеми GV, GS – це нормально розімкнуті контакти для запуску генератора. А порт ATS 240 вольт. Тут може з'являтися напруга для замикання об'єднування нуля із землею. NG bonding називається. Типу 0 ми заземлюємо, і в нас тоді на виході інвертора стає чіткий 0. Але стосовно цього підключення є ще питання, бо в інструкції бачимо, що тут показано, що можна сюди підключати катушку на 240 вольт релюшку, і буде відбуватися у нас об'єднання нуля і землі для чіткого нуля по виходу для газових котлів, наприклад. Але в той же час у нас є така помітка, яка є не в усіх інструкціях, що у нас автоматично відбувається об'єднання нуля і землі, коли інвертор працює від акумулятора. Тому точно не знаю, чи треба поєднувати, підключати саме оці контакти до свого реле, чи тут буде вбудоване реле, яке буде об'єднувати землю і нуль. Перевірю цей момент. Зараз нуль і земля по виходу на лоад не замикається, вони всі роз'єднані. Нуль виходу і нуль входу розмикаються. Тут, як ви вже зрозуміли, порт для підключення генератора, фаза 0 земля, для підключення навантаження, і мережа підключається з цієї сторони грід. Треба не плутати, бо часто підключення мережі все-таки з лівої сторони відбувається. Тут у нас чітко підписано grid, load, генератор, і треба підключати відповідно. Бачимо, є запобіжник по лінії grid, ще додатковий запобіжник, автомат такий. Ось так має бути видно, в кінці там 40 А вказано. Інвертор має 4 кнопки для керування по меню і сенсорний дисплей, і 4 світлодіоди зверху. На корпусі радіатора є позначка заземлення, і тому бажано сюди також підключати зовнішнє заземлення. Сюди також бажано підключити заземлення. Як і на акумуляторі, є наклейка, яка свідчить, якщо ми її здеремо, втратимо гарантію. Наклейка спеціальна, і вона залишить слід. Але буду відкривати інвертор і, на жаль, гарантія буде втрачена. Такі дрібниці, бачите, але навіть рохскло стоїть, щоб було мінімум можливості доторкнутися до клем під напругою. Ці клеми трошки втоплені, болти, а ці вже у відкритому доступі. І необережний рух можна зачепитися за них, якщо вони будуть під напругою. Додаткова безпека. Ось такий великий радіатор. Тут, я так розумію, охолоджуються дроселі, трансформатори, тому інший метал, якийсь литий алюміній, напевно. Щоб розібрати інвертор, напевно, треба відкрутити всі болти по периметру, які кріплять радіатор до корпусу інвертора. Довелося трохи підрозібрати інвертор, щоб зняти верхню кришку. Тут залишилась плата із клемниками, плата для MPPT-контролерів із синфазними дроселями. Ось так виглядає розібраний інвертор. По периметру бачимо є фрезерування в радіаторі і гумовий ущільнювач. Тут розміщується вентилятор 60 мм. Я не бачу, що він може охолоджувати. Тут конденсатори, тому, скоріш за все, він просто допомагає циркуляції повітря всередині інвертора, а охолоджується вже сам радіатор.
З цієї сторони бачимо, розміщується плата із DSP-процесором, маркування TMS 320, все залито лаком. Загалом гарна якість збірки, поки що взагалі не знайшов до чого придертися. На передній частині корпусу розміщується плата з дисплеєм, там, напевно, елемент живлення бачу. Схожий іоністор 5,5 вольт, 3,3 фарада ємність. Стосовно плати керування, я так розумію, ця плата у нас відповідає за керування силовою частиною, і, відповідно, цей процесор керує силовою частиною. А процесор, який встановлений на цій платі із дисплеєм, відповідає за інтерфейс користувача, за мову ту ж саму. І тому є випадки, коли люди оновлюють мову інвертора на українську, і щось там іде не по плану, і ця плата перестає комунікувати з основною платою. Фактично, у нас керування інвертором розділено на дві частини. Те, що відповідає за дисплей і за меню користувача, і окремо силова частина. На цих силових платах розміщуються дроселі синфазні, купа різноманітних реле, тут реле. На цих платах відбувається перемикання живлення мережі в режимі байпас, від генератора, напевно. Бо вхід від генератора можна налаштовувати і для скидання надлишків сонячної енергії. Тут відбувається вимірювання струму по порту генератора. Ось у нас датчик встановлений. І різноманітні захисти, в тому числі від перевищення потужності на виході інвертора. Можливо, серед цих реле є окреме реле для замикання нуля на землю, коли працюємо від акумулятора. До транзисторів я, напевно, лізти не буду, бо це займе купу часу і треба буде тоді замінювати термопасту. Промащені через термопасту і на кераміці встановлені для кращого охолодження. Бачимо там обмотку трансформатора, яка розміщується за цим радіатором. Взагалі вся силова частина охолоджується на радіаторі. Дросель, який зладжує синус, також винесений в нижню частину. Тут ми не бачимо ні трансформатора, ні дроселя. Під платою із DSP-процесором розміщується ось така плата. Тут бачу блоки живлення. Є датчик температури на радіаторі для контролю від перегріву. І, можливо, вентилятор запускається по цьому датчику. Коли в верхній частині корпусу, наприклад, температура сильно піднімається, то вентилятор запускається і перемішує повітря всередині корпусу. По високовольтній шині розміщуються конденсатори 315 вольт 1000 мікрофарад, фірма Аїші, напевно. І, я так розумію, вони по два послідовно розміщуються. 2, 2, 2 і 2. Тому що там у нас напруга явно може бути близько 500 вольт. Тому, скоріш за все, вони послідовно включені. По лінії акумулятора, до речі, конденсатори такої ж самої фірми, як і по високовольтній частині. І ємність 2200 мікрофарад 63 вольта. Їх тут цілий ряд встановлений. Здається, 11 штук. По лінії акумулятора, як я вже показував раніше, є запобіжник формату Mega ANL і трансформатор струму. До нього підключений провід. Тому ми вимірюємо по лінії акумулятора струм. І розведено, ось бачимо, такими товстими мідними шинами, напевно, із покриттям нікелю, розходяться до транзисторів. Подаємо живлення на транзистори, розкачуємо трансформатор, який стоїть внизу під конденсаторами. Тут встановлені 8 транзисторів, їх видно по болтам, які їх кріплять. 1, 2, 3, 4. І з цієї сторони 1, 2, 3, 4 транзистори. І, скоріш за все, там 2 окремих трансформатори. Я десь зустрічав інформацію таку в інтернеті. 2 окремих трансформатори, і вони з'єднуються по високій стороні. А по високій стороні в нас вже там встановлені 4 транзистори. Їх, на жаль, не видно. Ну, ось там їх видно, 4 штуки. MPPT-контролери у нас по входу, там конденсатори з синфазними дроселями стоять. Тут ферритове кільце, тут по входу ще додатковий синфазний дросель з конденсаторами. Стосовно фільтрації, все з таким великим надлишком зроблено. Це в нас датчики струму, напевно, вимірюють. Один і другий MPPT-контролер струм, який отримуємо. Ось маркування цих датчиків струму, напевно, на 25 А. А оці 4 проводи – це, скоріш за все, PV-Boost-індуктори, бо підключено тут до датчика струму одного MPPT-контролера і тут так само до датчика струму, і заходять на радіатор. PV-Boost-індуктори MPPT-контролерів. І тут на платі бачимо діод MPPT-контролера, один, другий, і транзистори там далі сховані. На нижній платі бачимо також є вимірювання струму, датчик струму розміщується, і схоже, що це вимірювання струму від мережі. Із цих крайніх клем йде на синфазний дросель і далі на той датчик струму. Наскільки мені відомо, всі інвертори DEA мають херік-топологію нарізання синусу. Бачимо, от у нас 4 транзистори йдуть з лівої сторони і ще 2 з правої сторони. Ось вони тут розміщуються якраз зі сторони до виходу на навантаження.
І херектопологія має отаку схему. Не класичні 4 транзистори для нарізання синусу, а ще додаткові 2. І те, що інтернет каже стосовно ефективності такої схеми: зменшення втрат на перемикання, висока ефективність, зниження гармонічних спотворювань, мінімізація зворотнього струму. Ця топологія використовується в мережевих сонячних інверторах. Гарна топологія, і завдяки ній вдається досягти великого коефіцієнту корисної дії. Як бачимо по схемі, в нас є 2 дроселя. І, скоріш за все, ось виводи одного дроселя. І ось там червоним кольором ще інший дросель виходить. Скоріше за все, це саме ці дроселі, бо вони знаходяться максимально близько до вихідної частини. І ці дроселі і трансформатори, тут, здається, все-таки 2 трансформатори окремі розміщуються. Вони залиті таким компаундом для кращого охолодження передачі тепла. Зустрічав в інтернеті відео з розбиранням цих дроселів. Хто хоче, кому цікаво, можете пошукати. З нижньої сторони плати схоже, що вона вся пролакована, як і зверху також. Товщина радіатора 10 мм. Масивна штука. Я спочатку подумав, що цей корпус якийсь цільний, можливо, якась випресовка, але ж таку форму це складно зробити цільною. І бачу, там є зварні шви, промащено герметиком, здається. Зверху також бачимо зварний шов. Ну і щоб ви розуміли, це корпус не залізо, а алюміній. Тому не можна сказати, що там залізний корпус, і тому така вага. Вагу складає здоровенний радіатор, здоровенні трансформатори, дроселі, які сховані там, ну і купа різноманітної електроніки. Ну, звісно, корпус щось важить, але загалом небагато. Сподіваюсь, зберу докупи інвертор і він буде працювати, бо довелося відключити багато різних роз'ємів, проводів і треба повернути все на місце. З такою поміткою гарантійна наклейка здерлась. Знайшов ось таку схему до інвертора. Тут у нас показані 2 MPPT контролера, PV-Boost індуктори, які я показував в самому інверторі. Транзистори і діоди одного MPPT контролера і другого. І напруга подається на загальну високовольтну шину, бас, і високовольтні конденсатори розміщуються. В цій частині у нас розміщуються IGBT-транзистори для нарізання синусу по херіктопології і 2 дроселі, які вже показував також. Я не впевнений, що ця схема правильно намальована, тут можуть бути деякі помилки. Ну, от показано, що мережа підключається з цієї сторони, 2 релейки, які відключають фазу і 0 від мережі. І, напевно, так виходить, що навантаження десь з середньої точки підключається. Якщо в нас робота від інвертора до навантаження, то в нас ці реле 2 вмикаються, а від мережі відключаються. Відповідно, і у нас живиться навантаження від акумулятора. А якщо живемось від мережі, то і ці у нас реле замкнуті, і ці замкнуті, і на навантаження поступає живлення від мережі в першу чергу. А якщо ми домішуємо там із сонця, то в нас транзистори IGBT генерують синус із високовольтної шини і домішують енергію нам на навантаження. І, відповідно, коли в нас іде лише віддача в мережу без навантаження, то ми просто генеруємо все, що можемо, в мережу віддаємо, а на навантаження вже нічого не буде йти, бо немає споживання. Так як в нас встановлено купа різноманітних датчиків струму, інвертор бачить, що саме іде для живлення на навантаження, який струм іде, який іде в мережу, віддається, і інвертор може контролювати. А коли у нас відбувається заряд акумулятора, то ці реле також замкнуті. Скоріше, в інверторі по факту трошки не так, тому що ми бачили там більша кількість реле. Можливо, там на навантаження ще додатково стоїть реле, яке вже комутує саме при перевищенні потужності, відключає вихід реле. Бо таким чином, якщо будемо відключати це реле, то в нас заряд акумулятора не піде. Ну, це не так важливо, просто щоб розуміли, що схема у нас може працювати і на генерацію, і на заряд акумулятора так само використовуються ці ж IGBT-транзистори, вже накачують високовольтну шину напругу і буде йти далі заряд акумулятора. В цій частині показаний у нас акумулятор, 2 трансформатори, але по факту вони, скоріш за все, так послідовно з'єднані. І транзистори для синхронного випрямляча 4 штуки загальні на 2 трансформатори встановлені. Тут по схемі показано 8 мосфетів в паралель по 2 штуки. Встановлені по факту у нас начебто на кожен трансформатор по 4 штуки. Ну, це не так важливо, в принципі. Коли ми працюємо від акумулятора, транзистори у нас розкачують трансформатор, генерується висока напруга на високовольтну шину, і далі вже перетворення через IGBT-транзистори, нарізання синусу відбувається. Коли заряджається акумулятор, то схема працює в іншу сторону, ми з високовольтної сторони понижуємо напругу і заряджаємо акумулятор. Загалом схема схожа до більшості гібридних інверторів, але якість виконання і схемотехніки вона краща, ніж на простіших інверторах типу PWM. Зібрав інвертор, підключив до нього проводи, ще не перевіряв,
Значить, встановив ферритове кільце на порт для БМС. Використовується більшого діаметру кільце, щоб оцей роз'єм можна було пропустити через кільце, зробити там декілька витків, 4 витка я зробив. Для підключення мережі і на вихід використовується кільце меншого діаметру. Я тут зробив по 2 витка. В принципі, інструкція каже, що можна просто пропустити провода. Більшу частину фонових завад вони переберуть, але якщо є можливість, то можна декілька витків зробити. В комплекті ще було таке одне кільце для підключення генератору, і 2 таких кільця в мене залишилось. Одне для підключення трансформатору струму, а одне запасне, якщо треба якесь навантаження, напевно, ще підключити для змінного струму. І ще одне таке кільце залишилось для підключення до лічильника, чи якийсь інший комунікаційний порт. Провода для підключення вхід і вихід по 6 мм квадратних взяв. І ось там, до речі, в куту є ще ферритове кільце для підключення сонячних панелей. Що у нас тут синфазні дроселі стоять, там ще ферритове кільце, купа фільтрації. Провода для підключення акумулятора. Тут ферритове кільце вже знизу встановив. Зробив один виток. В принципі, в інструкції вказано, що можна просто пропустити. Цього буде достатньо. Гермоводи добре затискають кабель. По комунікаційних тут зроблено таким чином, що ця муфта, в неї є прорізь. Витягаємо цю гумову заглушку і можемо пропустити провід сюди. Wi-Fi модуль також встановив. По входу ваттметр, по виходу також ваттметр. Вхідні кабелі у мене тут 6 мм квадратних, автомат на 40 А. Додатково, що в мене є запобіжники, вони в паралель включені по 20 А. Якби це не обов'язково, але в мене просто було воно вже зібрано в схемі, тому я залишив. По виходу ваттметр також встановлений і автомати по лініям. І тут підключені розетки для тестування під навантаженням. До акумулятора 2 провода силові і комунікаційний. Заземлення підключив на вхідну клему мережі. Знизу на корпус інвертора і на радіатор також прикрутив. Давайте спробую запустити інвертор. Кнопка на інверторі зараз відключена. Вона нагадує з фіксацією. І зараз покажу, як Precharge працює разом уже з інвертором. На виході акумулятора бачимо напруга 0 вольт. Вмикаю спочатку автомат і потім запускаю кнопку. Дивимося, як завантажується БМС. У нас по 0 вольт. Спочатку напруга подасться через резистор. Тому у нас напруга буде, бачимо, як вона плавно зросла. І потім подалась уже напряму без резистора. MOSFET відкрилися. 53,2 вольта. Повна напруга акумулятора. Ніякий захист не спрацював. Це вже добре. Спробуємо запустити інвертор. Засвітилися світлодіоди спочатку. Дисплей. Треба буде налаштувати дату. Інвертор бачить, що мережі немає, але і на вихід не подає напругу. Бачимо, напруга 0 вольт і потужність 0 Вт. Я так розумію, включення відбувається на протязі 1-2 хвилин. Почекаю. Напруга на акумуляторі відображається по інвертору 53,28 вольт, струм 0,33 А, потужність 14-18 Вт, бо інвертор ще не генерує синус, тому споживання менше. А по тестеру напруга на акумуляторі 53,2 вольта. Є невеличка розбіжність. І коли інвертор почне генерувати синус, то споживання зросте. Все, інвертор почав генерувати синус. Пройшло, я не знаю, хвилини 3, напевно. І подивимось споживання на холостому ходу 0,75 А, 40 Вт. Не знаю, чи це правдива інформація, кліщами згодом перевірю, але от бачимо, інвертор відображає 39,40 Вт, 0,75 А. І це споживання 40 Вт з урахуванням того, що по виходу інвертора у мене підключений ваттметр, який споживає, напевно, 3, 4, може 5 Вт. Ще пару слів хотів сказати по підключенню інвертора по схемі. Краще дивитися інструкцію від виробника. Це інструкція на англійській мові від 2024 року, 7-й місяць. Я знайшов на українській мові також свіжу інструкцію, але вона перекладена, напевно, через Google-перекладач. Тому краще дивитися. Я покажу зараз на українській мові інструкцію, яка адекватно перекладена. Вона трошки старіша, але там гарний переклад від виробника. Ось ця інструкція, версія 2.2 від 2023 року, 5-й місяць. Інструкція стосується інверторів на 3,6, 5 і 6 кВт, і саме SG03 LP1. Вказані відомості про техніку безпеки, рекомендую завжди дотримуватися. Порти розписані, які за що відповідають. Габаритні розміри інвертора я, напевно, у відео не показував. Ось можете ознайомитись, кому потрібно.
Показані основні особливості приладу. Давайте я на деяких моментах зупинюся. Програмовані декілька режимів роботи від мережі, без мережі та ДБЖ. Можна налаштувати таймери для роботи, чого немає в більшості бюджетних інверторів. Функція обмеження потужності запобігає надлишковому надходженню енергії в мережу. Це відбувається за рахунок трансформатора струму, можна встановити після лічильника, і він буде обмежувати. Або встановити спеціальний лічильник, який рекомендує виробник, і він вже буде максимально точно обмежувати віддачу енергії в мережу. Wi-Fi моніторинг, 2 MP5-трекери, функція обліку часу використання і розумне навантаження, що ми цей порт генератора можемо використовувати в якості скидання надлишків енергії, там можемо налаштувати, як нам потрібно. Показана базова схема підключення інвертора, сонячні панелі, акумулятор, хоча інвертор вміє працювати і без акумулятора також. Вихід на резервне навантаження – це наш вихід лот. Ми до нього підключаємо наші критичні споживачі. При відключенні мережі ці критичні споживачі будуть продовжувати живитися від інвертора, від акумуляторів, сонячних панелей. А основне навантаження в електромережі – це в нас споживачі, які підключені між лічильником, скажімо, у нас в цьому місці встановлений лічильник, і ми тут можемо встановити трансформатор струму і обмежити, щоб після трансформатора струму, щоб в мережу в нас енергія вже не йшла, обмежувалася до трансформатора струму. І за рахунок цього ми можемо живити навантаження в будинку, яке підключено не як резервне, а яке підключено саме по лінії живлення від мережі. Типу ми експортуємо енергію в мережу, але не виходимо за межі трансформатора струму. Далі енергія не йде. Це дуже зручний режим, який допомагає нам економити на електроенергії. Ми можемо живити основне навантаження в будинку, але в той же час не експортувати в мережу. І потужність інвертора в нас може бути менша, ніж загальне споживання резервного навантаження і основного навантаження. У нас може бути в будинку, наприклад, використовуватися споживачів на 10-15 кВт, а інвертор буде лише на 6 кВт. І просто в нас буде економія енергії за рахунок часткового покриття сонячної електроенергії. І цей додатковий вхід, який у нас використовується для підключення генератора, ми можемо налаштувати його на розумне навантаження, скидати надлишки електроенергії для нагріву бойлера, наприклад, або підключати інвертор, мережевий інвертор, і тоді наш гібридний інвертор буде працювати на вхід, приймати потужність від цього мережевого інвертора. Це досить зручно. Тут на схемі показали, що переключення може відбуватись через окремий перемикач АТС автоматичний, а можемо просто підключити один із приладів, який нас цікавить. В інструкції вказано, що інвертор підходить для зовнішнього використання, клас захисту IP65, про це я вже розповідав і показував, за рахунок чого досягається герметичність, але не можна встановлювати під прямими сонячними променями, в місцях зберігання легкозаймистих матеріалів, вибухонебезпечних зонах. Стосовно не на прохолодному повітрі, інвертор може встановлюватись на вулиці і там до мінус 30, здається, чи до мінус 40 навіть його можна встановлювати. Тому я думаю, це не зовсім актуальна інформація. Поруч не мають розміщуватися телевізійні антени або антенні кабелі, але загалом в інверторі багато різноманітних фільтрів, і я не думаю, що сильно вони будуть впливати на роботу інвертора. Головне уникати прямих сонячних променів, дощу та снігу, це, я вважаю, найголовніше. Ось вказано, що температура навколишнього середовища може бути в межах від мінус 40 до 60 градусів по Цельсію. І виробник радить, щоб такі відстані були зверху інвертора, по бокам для нормального охолодження. Кабель для підключення акумулятора виробник радить 35 мм квадратних для всіх моделей від 3,6 до 6 кВт. Для більш слабших моделей на тих же 3,6 кВт, я думаю, і 25 мм квадратних цілком вистачить. Це може бути два окремих кабеля, до кожного акумулятора окремий кабель, який підключається на загальні шини інвертора. Гвинти для підключення акумулятора мають різьбу М6. По портам для підключення я вже детально розповідав, в інструкції це також описано, можете ознайомитись. По підключенню катушки для об'єднання нейтралі і землі поки що не підкажу, не перевіряв. В наступному відео буду підключати і перевірю цей момент. Виробник радить встановлювати автоматичний вимикач на 40 А для всіх моделей інверторів від 3,6 до 6 кВт. Але для слабших моделей інверторів, я думаю, автоматичний вимикач треба на менший номінал, щоб він і кабель захищав також. От у нас вказано, що для моделей на 6 кВт, наприклад, це має бути 8 квадратних міліметрів кабель, а для моделі на 3,6 кВт вже 4 мм квадратних.
Я в себе підключав 6 мм квадратних, довжина не дуже велика, тому я думаю, вистачить. Для підключення сонячних панелей виробник радить кабель 4 квадратних міліметри. Для робочого струму MPPT контролерів 13 А, навіть там 17 в короткому замиканні, в режимі короткого замикання цього достатньо. Ну, якщо довжина кабелів велика, то, звісно, можна 6 мм квадратних використовувати, це більш розповсюджений сонячний кабель. 6 квадратних міліметрів будуть менші втрати. Тут показано підключення трансформатора струму, що два проводи, третій і четвертий трансформатор струму підключаються ось на ці клеми і встановлюється на фазний провід від мережі. Тут у нас показано підключення лічильника по RS485 інтерфейсу. Можна придбати спеціальний лічильник, ось його модель. І наскільки я розумію, лічильник нам забезпечить більш точний контроль експорту в мережу, споживання з мережі, ніж той же датчик струму. А тут же показано підключення іншого лічильника Istron SDM230. Підключення заземлення обов'язково до корпусу інвертора. Схема підключення інвертора. Я в себе ще не підключав вимикач постійного струму для підключення сонячних панелей. А так, акумулятор підключений, вже показував. Вхід для генератора будемо тестувати ще. По виходу інвертора на навантаження рекомендується також встановлювати вимикач для змінного струму, автоматичний вимикач. По даній схемі 0 у нас йде окремо до навантаження, він не об'єднаний із вхідним нулем, але може бути об'єднання. На наступній схемі подивимось. Тут у нас показано встановлення трансформатора струму для живлення основного навантаження, яке живиться саме від лінії підключення до мережі. Ми можемо обмежити експорт, і в нас далі не піде експорт сонячної енергії, а зможе живити основне навантаження, яке в нас підключено до цієї лінії. По цій схемі в нас заземлення окреме і лінія нуля окрема. Вони не сполучені між собою. А по цій схемі 0 у нас вже об'єднується із заземленням. І показано, що нейтраль з'єднується разом з заземленням у розподільній коробці. Ось видно в нас об'єднання нуля із шиною для заземлення. І ще один такий цікавий момент. Тут бачимо, як верхня частина схеми виконана, що у нас тут не показано, що 0 об'єднується із землею автоматично при роботі від акумулятора. А в англійській версії інструкції в нас є вже така помітка, що в нас всередині в інверторі є спеціальне реле, яке об'єднує 0 і землю автоматично, коли в нас інвертор працює від акумулятора. І в англійській версії інструкції в нас вже тут рекомендується встановлювати УЗО або дифавтомат на струм витоку 300 мА. В англійській версії, наприклад, тут навіть ферритові кільця показані 5, 6, 7 для підключення порту генератору на навантаження мережа, що у нас через ці ферритові кільця мають проходити провід, просто навіть проходити без додаткових витків. А на цій схемі показано паралельне підключення трьох інверторів для збільшення потужності. Використовуємо один акумулятор, який підключений в нас до 3 інверторів. На кожен інвертор встановлений свій автоматичний вимикач для постійного струму. І одразу показано, як налаштувати в меню, що в нас має бути вибрана паралельна робота на всіх інверторах. І Modbus серійний номер ми вибираємо 01, 02, 03. Один інвертор у нас мастером налаштовується, а інший слейф режим. А на цій схемі показана робота 3 інверторів у режимі трьохфазної мережі. Підключаємо згідно схеми і налаштовуємо, от в нижній частині показано, яким чином налаштовувати, щоб інвертори працювали в режимі 3 фаз. І для кожного інвертора у нас свій незалежний трансформатор струму, датчик струму. Свій цей інвертор на 6 кВт я купував на Alibaba ще десь в листопаді місяці, тоді вони в Україні коштували трошки дорожче, і я вирішив зекономити і придбав на Alibaba. І запитував перед цим у компанії Дея стосовно гарантії. На той момент у них ще не було сервісу в Україні, але зараз вже є. Ось контакти цього сервісного центру, номер телефону, пошта, і туди можуть звертатися всі покупці, хто придбав інвертор незалежно де, чи в Україні, чи десь за кордоном. Але, звісно, щоб вам його відремонтували, чи там щось зробили, треба інвертор демонтувати, зняти і відправити. Попередньо, я думаю, треба погодити, показати там, можливо, як інвертор встановлений, якісь фотографії там чи відео. Я точно не знаю процедуру, ніколи не звертався туди. В кого є досвід, можете написати. А якщо ви купували інвертор у якогось місцевого дилера, чи він там вам його встановлював самостійно, то, звісно, я думаю, краще тоді звернутися напряму до дилера. Якісь можуть бути питання і по встановленню, тому я думаю, краще, щоб дилер напряму вирішував ці питання із сервісним центром. Але якщо ви придбали просто інвертор, його встановили самостійно, то немає ніяких проблем, можете звертатися у сервіс напряму. І також цей сервісний центр, я думаю, зможе допомогти з питанням оновлення прошивки. Їм треба буде скинути серійний номер
І вам оновлять інвертор, я думаю, це також покажу в якомусь із відео. Якщо не помиляюсь, гарантія на інвертор ідея становить 10 років. Передивився інструкцію і помітив, що не підключив на лот заземлення. Сюди також треба підключати заземлення, якщо нулі в нас не об'єднуються. Якщо об'єднуються, то сюди не потрібно підключати заземлення. Ну, дивіться інструкцію і робіть все згідно інструкції. Ну і на акумулятор також треба ще заземлення додати. Стосовно заземлення, у мене тут не зовсім коректно зроблено, бо тут клемники звичайні, вони мають або об'єднуватися по дінрейці, спеціальні клемники, які мають контакт з дінрейкою, тоді якби виходить така спільна шина, або просто загальний спільний клемник, до якого підключається надійне заземлення і вже відходять заземляючі провідники до пристрою. В цьому відео, напевно, вже все. В наступному буду тестувати під навантаженням. Пройдемось трошки по меню, покажу основні налаштування і параметри. І хто не бачив ще огляд цього акумулятора, де також можете подивитися на каналі минуле відео. Дякую всім за перегляд і гарного дня!